Значну суму грошей та електроінструменти викрали правопорушники з магазину у селі Приморське Татарбунарського району. Власник торгівельного павільйону, мабуть, не очікував, що зловмисників знайдуть у такий короткий термін. Я хазяїн магазину «Контакт». Було сьогодні вечором похищення імущества. Позвонили, що продавщиця, щоб злом. І поїхали з міліціонерами. На місці події, куди виїхала слідча група, правоохоронці отримали інформацію, що до вказаної крадіжки можуть бути причетні троє братів – 13, 18 та 20 років. Самі вони – мешканці Приморського. Біля 5 години ранку вони на таксі «Hyundai» поїхали в напрямку Одеси. Ці дані оперативники передали у чергову частину, і вже біля 8 години на блокпосту селища Мирне співробітники ДАІ зупинили автомобіль «Hyundai», який був зазначений у міліцейському орієнтуванні. Місця служби на 28-му кілометрі автодороги Одеса-Рені. Нами була получена дежурна інформація про те, що їде білим автобусом, в якому знаходяться три чоловіка. Підозріваємо по кражі в селі Приморське Татарбунарського району бытового магазину бытової техніки. Значить, через некоторое время ми його встановили, даний мікроавтобус. В ньому були три чоловіка при наружному осмотрі. Сумки було виявлено деякі бытові прибори. Як згодом з'ясувалося, троє старших братів раніше вже мали проблеми із законом. А на додачу, старший з них знаходився у розшуку за скоєння крадіжки та втягнення неповнолітніх у злочинну діяльність. Він вже відбув покарання за аналогічні злочини. Йому обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Самі підозрювані не дуже говірливі, але мають різні пояснення того, що сталося. Розкажіть, будь ласка, що произошло сьогодні вночі? Я спав до ночі. Ви куди направлялись? В Одесу? Так. До роботи. До роботи. А що ж таке? Чого ви ограбили магазин? У вас же є робота. Роботу я б знайшов, але роботи до сих пор не було. Знайшов би роботу і роботу. Наразі відносно хлопців відкрите кримінальне провадження за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України «Крадіжка». На даний час ведеться розслідування. За скоєння такого правопорушення зловмиснику загрожує покарання від 3 до 6 років ув'язнення. Тетяна Важинар, Олена Квітковська, Бесарабія ТВ.